вітаю глядачів телеканалу «Сі4». Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головне. На Чернівецькому водоканалі через мобілізацію не вистачає людей та техніки для ліквідації аварій. Відбулось чергове судове засідання у справі щодо цькування дітей у гімназії «Інтеграл». Коли відступить спека? Відповідь синоптиків спеціально для «Сі4». У Чернівцях 19 липня попрощалися із полеглими на війні бойовою медикинею Марією Чуріковою та військовослужбовцем Іваном Лопащуком. Бойова медикиня загинула від важкого поранення, військовий пішов з життя через серцевий напад. На фронті обидва – добровольці з початку повномасштабного вторгнення. Іван Лопащук на війні, як і до того, як став захисником, був кухарем. 15 липня 2024 року воїн помер на фронті від зупинки серця. Йому було 45. У нього залишилася мати, дружина та син. Він вирішив, ще краще він піде на війну, аніж я піду. Ми розмовляли про те, як я буду далі вчитися в університеті. Він побажав мені всього найкращого. І після цього все. Позвонив його друг, як тільки я це узнав, я чекав, поки мені перезвонять вже з більш точною інформацією, і потім нам вже перезвонили з ТЦК. Марія Чурікова понад 20 років пропрацювала медичною сестрою у Чернівецькій обласній клінічній лікарні. У 2020 році, коли розпочалася пандемія COVID-19, перевелася до інфекційного відділення, де доглядала за важкохворими пацієнтами. На той час багато працівників відмовлялися, тому що не знали про хворобу, а вона сама хоче надати допомогу цим пацієнтам. Вона ніколи нічого не боялась, дуже професійна, дуже смілива. Вона доглядала за цими пацієнтами, не рахувалася ні з часом, ні з чим. Саму ранку приїжджала на роботу десь з 5-ї години поза графіком. У червні 2022 року Марія Чурікова стала на захист України як бойова медикиня. Вона підійшла і каже: ні, я не хочу військовий гость, ні чернівецький, ні львівський, я хочу на передову, я хочу допомагати військовим. І тоді 2 місяці вони прийшли разом з своєю подружкою, вони Наталією Чабан, так само наша медична сестра, пройшли навчання на протязі 2 місяців і тут же їх направили на Бахмут. Я навіть дуже пам'ятаю той випадок, коли їх провожали, це було 28 червня, День Конституції. Сльози на очах, знаєте, люди йдуть на війну, і вона, знаєте, в неї більш був оптимістичний був настрій, як у мене. Каже: Машенька, ну чого ти переживаєш? Все буде добре, не переживай. І я туди кажу командиру, кажу: будь ласка, бережіть нам наших дівчат. Він каже: все буде добре, каже, ми всі повернемось додому з перемогою. Понад 2 роки Марія Чурікова перебувала у найгарячіших точках бойових дій. Рятувала поранених бійців у надскладних умовах. Війна, ця клята, забирає кращих. Це як наша вітамінка. Благодаря їй я стою тут, я живий. Вона мене витягнула. Не тільки мене, у нас дуже багато наших хлопців витягнула з того світу. Але якось так було рішено, що її не було кому врятувати. На початку липня 2024 року Марія Чурікова отримала важке бойове поранення. Медики понад 2 тижні боролись за її життя. Але 16 липня її серце зупинилось. У неї залишився чоловік та 17-річна донька. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини Сі4. Допомагають Збройним силам України, ветеранам, родинам захисників та захисниць. У Чернівцях працює штаб матерів та родин воїнів України. Директорка організації Емілія Євсєєва разом з волонтерами організовують благодійні заходи та аукціони, аби зібрати кошти для потреб військових на фронті. Про роботу штабу, потреби військових та їх родин – далі у сюжеті. Штаб матерів та родин воїнів України створили в перші дні повномасштабного вторгнення у 2022-му. Тут координують комунікацію між юристами та родичами захисників та захисниць. Також допомагають закрити потреби самих воїнів на фронті. У нас так вже завелося хороша традиція в нашої 107-ї бригади бути на зв'язку з кожним батальйоном. Ми знаємо всі потреби, плачемо, коли є втрати. Зараз більше нас цікавлять потреби наших військових. Всі знають, що їм не вистачає, скільки би їх не було, але їх завжди не вистачає. Це реби, дрони, різні старлінки, ці потреби. І вони розхідні, їх завжди треба, скільки би їх не було.
В Оксани Савіцької з початку повномасштабного вторгнення воювали чоловік та двоє синів. У липні 2023 року загинув молодший син Богдан. Пані Оксана у штабі матерів допомагає військовим на фронті. Часом буває, що є там є машини, але буває, що багато поранених, більше може бути, чим один. Поранення загиблих, їхні тіла забирати також дуже важко. От мого сина тягнули хлопці майже 5 кілометрів на ношах таких спеціальних. Трошки раніше говорили про засоби, щоб ноші, щоб евакувати людей і поранених, і загиблих. Олеся Петрова – дружина військовополоненого. З 2023 року у штабі матерів та воїнів України допомагає родичам безвісти зниклих військових у юридичних питаннях. Переважно працює сарафанне радіо, де люди від людей до людей, від жінок до жінок узнають, як правильно працювати і куди правильно звертатися. І отак вони можуть організувати свій пакет документів. Наталія Микитайчук разом з чоловіком волонтерить з АТО. У перші дні повномасштабного вторгнення 2022 року на фронт провели рідного сина. За її словами, нині найбільша потреба на фронті – евакуаційні машини та ноші для поранених. Буває таке, що дуже часто, що хлопці виносять і на покривалі, на чому можливо, а часом і на собі. Їм треба знати, що їх не забувають там, і щоб вони знали, за що вони там воюють. Розумієте? Небайдужість. Потрібна небайдужість від людей, яких вони захищають. Їм потрібно реби, дрони, боєтехніку, розхідний матеріал, машини. От чому часом чуєш, та що машини, машини, машини. Ви розумієте, часом машина там всього працює один день. Кошти зі зборів штаб матерів спрямовує на закупівлю автівок, дронів та ребів. Долучитись до допомоги захисникам та захисницям можна за QR-кодом на екрані або за номером банки. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан, новини Сі4. У Сокирянах відкрили реабілітаційне відділення. Ремонт у лікарні зробили спільно з місцевою владою, а обладнання частково закупили за грантові кошти у співпраці з громадськими організаціями. Які послуги надають у відділенні та хто може звернутися по допомогу – далі у сюжеті. Багато операцій вже в тебе прийшло і ще багато буде зроблено. До речі, операції ці надважливі, такі вузькопрофільні, їх роблять американці. Так. І це пов'язано з тим, що не можна зараз проходити цю реабілітацію, тому що слідуючі їх восени, по-моєму, візит. Ми тебе хочемо привітати і вручити тобі таку почесну нагороду Чернівецької обласної ради незламно. Дякуємо тобі за службу і бажаємо тобі здоров'я, все найкраще. Дякую. Олексій Матвейчук – розвідник, гранатометник з Сокирянщини. У 2023 році підписав контракт зі Збройними силами України. Того ж року на запорізькому напрямку потрапив під мінометний обстріл. В цивільному житті я був обичний громадянин, як то кажуть, займався трошки сільським господарством. І так почалась війна, пішов служити. Ну, дякувати Богу. І що, так, як то кажеться, що захищаємо Україну і що все, як то кажеться, живе. Нині Олексій Матвейчук проходить реабілітацію у Сокирянській міській лікарні. В минулому році в грудні відкрилось відділення амбулаторної реабілітації для реабілітації в першу чергу це військових ціленаправлено було, але і враховуючи, що у нас є інсультне відділення, так само інсультні, посттравматичні хвори. Отримують там послуги. За день тут на різних процедурах до 30 людей. Реабілітацію за потреби отримують ті, хто знаходиться на стаціонарі. Для рук для них є окреме обладнання. Переважно також ми використовуємо нашу реабілітаційну клітку. В ній там вже йде підвішування для релаксації. Навіть якщо важко підіймати ножку, вже йде підвішування для зменшення ваги ноги і працюємо там. Кожного дня це не менше години ми працюємо. Не лише з військовими. Індивідуально теж. Якщо це діти, то це може бути 30 хвилин, залежно, яка є проблема. Під реабілітаційне відділення у медзакладі переобладнали частину приміщення, яке довгий час не використовувалось. У планах лікарні – відкрити стаціонарне відділення для тривалого відновлення військових. Олена Крячко, Любов Копоть, Андрій Курдубан. Новини Сі4.
У мікрорайоні Роша ліквідують п'ятий аварійний витік за тиждень. Через ремонтні роботи води не буде ще певний час на вулицях Дзержика, Заставнянський, Кисловодський, Комарівський, Ростицький, Київський та прилеглих. Про це повідомили у Чернівці водоканалі. Також витік стався у Садгорі в районі насосної станції Очерет. Через це і у Садгорі буде обмежене водопостачання. Для капітального ремонту цієї ділянки замовили спеціальне обладнання, яке отримують до кінця липня. Ліквідовують аварійні витоки довше у часі, оскільки не вистачає фахівців та техніки через мобілізацію. Залучають працівників з вікна, зазначили у Чернівецькому водоканалі. Відбулось чергове судове засідання у справі щодо цькування дітей. Конфлікт за участі екс-директорки Віри Сопетик, вчительки математики та учнів 5-го Б-класу у гімназії «Інтеграл» розгорівся ще у березні 2024 року. Сьогодні, 19 липня, учасники знову зустрілись у залі суду. Віра Сопетик цього разу у ролі свідка. Справу щодо булінгу розглядають в апеляційному суді. У попередній інстанції довели факт цькування дітей. Апеляційний суд сьогодні, 19 липня, заслухав всі сторони. Рішення оголосять у понеділок, 22 липня. На вихідних 20 та 21 липня спека піде на спад, але температура залишатиметься високою. Проте буде відчуватися більш комфортною після 40-градусної спеки. У неділю на Буковині будуть дощі, яких ще змін готує погода. В ексклюзивному інтерв'ю розповіла синоптикиня Тетяна Негадайлова. Тиждень, що минає, приніс Буковині і Чернівцям, зокрема, різнопланову погоду – від абсолютних температурних рекордів до короткочасних дощів. Найспекотнішим став вівторок, 16 липня. В цей день температура повітря у Чернівцях прогрілася майже до плюс 38. Про рекорди на Буковині та якою буде погода цими вихідними і наступного тижня, ми запитали у синоптиків. 16 липня ми побили навіть абсолютний рекорд, які спостереження велися в місті Чернівці. Практично майже за 170 років, поки ведуться інструментальні спостереження, цього дня була найвища температура зі значенням 37,9 градуси. Щоправда, рекорд ми побили всього лише на 0,2 градусів. Він тримався у нас з 20 серпня 1946 року. На станції Новодністров температура були ще вищими, значення сягали 38,1 градуси, це також був рекорд, але дещо за менший період. На вихідних погода у Чернівецькій області буде мінливою. 20 липня очікується мінлива хмарність, 21 липня – дощі з грозами. Завтра ми очікуємо мінливу хмарність. На переважній території це буде малохмарна погода, без опадів. І температури нічні будуть близько 20 градусів тепла, а в день повітря прогріватиметься до 25-30 градусів тепла. Після 38 це навіть, скажімо, похолодання відносне. А в неділю навіть в день пройдуть короткочасні дощі місцями з грозами. І фон температурний буде ще нижчим. Денні температури не перевищуватимуть 23-26 градусів тепла. Наступного тижня на Буковину прийде циклон зі Скандинавії. З понеділка ще отримаються у нас максимальні температури знову у межах 25-30 градусів, в понеділок без опадів, а вже в другій половині дня 23 липня місцями по області пройдуть короткочасні дощі з грозами, буде досить нестійка погода, в горах це навіть будуть значні дощі, але вони будуть відмічатися десь на частині, на половині території. Друга ж половина знову залишиться без опадів. З 24 по 26 у нас синоптична ситуація дещо міняється. На хвилі холодного фронту, пов'язаного із Скандинавією, сформується невеликий циклон над Карпатами, який принесе свою нестійкість. По всій області пройдуть помірні, місцями значні короткочасні дощі, це будуть дощі з перервами, спостерігатися протягом трьох діб практично по всій території області. А температурний фон буде досить комфортний – від 14-18 градусів тепла вранці до 21-26 градусів протягом дня. Олена Кричко, Олександр Окіпняк. Новини Сі4. Це були всі новини. На цю мить більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. Бажаємо вам мирних вихідних та комфортної погоди. Залишайтеся з телеканалом Сі4.